Хвора на спинальну м'язову атрофію, трирічна Софія Коваль ходить з опорою, тренуючи м'язи ніг. Дівчинка розповідає, кілька днів тому її виписали з лікарні. Як ти себе почуваєш? Все добре! Другого лютого Софія Коваль в одній з німецьких лікарень отримала генну терапію препаратом Золгенсма, розповідає мама дівчинки Анна Коваль. Ми продовжуємо щодня ходити в лікарню, здавати аналізи для контролю показників. І ми сподіваємося, що дуже швидко всі показники повернуться до норми, і Софійка буде набиратися сили щодня. Бабуся дівчинки Валентина Мочалюк розповідає, чому Софійці потрібно було якнайшвидше отримати генну терапію препаратом. Цей укол він заміняє той білок, який немає в організмі. Він, звісно, що він не може повністю замінити. Просто не вірили, що це вже нарешті ми дійшли до того моменту, коли вже отримали це наше таке лікування, яке врятувало нашу Софійку. За словами бабуся, до півроку її онучка перебуватиме під щоденним наглядом лікарів. Не можуть сказати, скільки потрібно буде часу, щоб воно прийшло в норму. Коли вже трошки прийдуть показники до норми, тоді, напевне, вони займуться реабілітацією. Реабілітація таким діткам потрібна постійно. Постійно, і чим більше її є, іменно такої професійної, тим краще дитина відновлює свої м'язи. У Софійки поки слабкі м'язи, каже бабуся. І ми так сподіваємось, що вона найближчим часом, вже як прийдуть показники в норму, прийде реабілітацію, що найближчим часом вона все-таки зможе зробити свої перші кроки самостійно. Вона старається стояти, але вона без ортезів, такі короткі чобітки, вони такі дітки ще взагалі не можуть на них, тільки з тими ортопедичним взуттям. Як розповіла Валентина Мочалюк, завдяки найбайдужим до долі Софійки людей за півтора року зібрали майже 65 мільйонів гривень на дороговартісний препарат – 95% від необхідної суми. За меценатів – жителі Хмельниччини та волонтери з різних регіонів України. Вони збирали гроші на благодійних ярмарках, забігах, тренуваннях та лотереях. За словами бабуся, наприкінці листопада одна з німецьких лікарень погодилась провести генну терапію за рахунок страховки. Всі витрати страхова компанія покрила. Ми теж, як знали, що вже страхова погодила це все. Виразити емоції – це неможливо. Задоволені тим, що погодила страхова, і ті гроші, які в нас є, ми зможемо допомогти другим діткам, які теж дуже потребують. Бабуся Софії Анна Коваль каже, сумує за онучкою. Спілкуємося постійно, то по відеозв'язі, то так. Постійно, що вона розказує, що вона така щебетуха, хоче приїхати сюди на Україну до бабусь, хоче сюди, хоче ходити, бігати. Що, про що вона мріє, що я скоро піду в садочок і з дітками буду бігати, і гратися, і пригати. Це її мрія, сонечкина. Надіємося, що вже як хоч пройде перша реабілітація після подачі уколу, надіємося, що скоро приїдуть. 2 лютого бабусі вважають другим днем народження своєї онучки. Так як чекали її, так і ми чекали цього укола. І дякувати Богу, і страхові, і людям, люди допомагали, і молилися всі. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.